Поліція Австралії стане на варті життя селфоманів. Наштовхнули правоохоронців на такий крок кілька нещасних випадків за останні місяці, коли гонитва за оригінальним знімком для Інстаграм призводила до смерті. У службі національних парків скаржаться, що навіть запроваджені високі штрафи не лякають екстремалів. Зокрема, у штаті Новий Південний Вельс його розмір становить $3300, та охочих сфотографуватися, наприклад, на краю урвища, попри попереджувальні знаки та огорожі, не поменшало.